Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я зроблю такий невеличкий огляд моїх бігошечок, які вже дещо підросли, і я їх перевалила в трошки більші горщики зі 100-грамових стаканчиків. Ось вони мої бігошечки, і зараз я вам покажу їх кожну трошки ближче, щоб ви могли роздивитись ці чарівні листочки. Ось перша бігошечка ескаргот. Я на ній зупинилась і з неї почну. Подивіться, яка рожеві, пушисті такий відтінок вона дає. І ось така прекрасна вже, ну, прекрасний ралик. Це перший листочок такий вже постійний. Так, вона ще зовсім невеличка, але вже красивенька. Ось наступна моя така красуня. Я буду фокусувати, пробувати, щоб можна було роздивитись ці листочки. Це Black Fund. Ось вони такі чорні-чорні. Листочки. Така красунечка. Наступна моя красунечка – це Гій Венера. Ну, листочки в неї ще зовсім невеликі, але вже гарненькі. Наступна бігошечка – це Аутум Ембер, здається, я по пам'яті, ну, я точно пам'ятаю, що це осінь за такими помаранчевими листочками. Я сьогодні пересаджувала, тут є і дітки тисячі у мене з осені, ті, що я придбавала, дуже важко чомусь вони росли, а також вже є мої дітки, моїх бігошечок, ті, що я виростила самостійно з листочка. Тобто тут є такі бігошечки, які виростила я з листочка, і вони вже догнали навіть ті, які я придбавала дітками. Ну ось, повернусь знову до цієї дітки. Це DS Джаконда. Ось така вона. Такі дуже цікаві в неї листочки, а коли вона доросла, то вони з такою рожевістю ще. Також ось це моя дітка DS Лебідь. Такий лебідь. Досить уже тут багато листочків. Там он молоденькі вже ростуть. Так, це ось у мене такий красунчик сіянець з такими чарівними листочками. І ще десь в мене є один сіянець тут. Це ось така в мене невеличка DS хрустальна туфелька. Ось також такі цікаві листочки з такою облямівочкою. Листочки такого молочного кольору і з такою смородиновою облямівочкою. Ось покажу вам, я врощу дві DS рожеві пантери. Також вони дуже важко ростуть. Ось ця рожева пантера, я її вже переукоріняла. Я її купувала діткою, вона так погано росла. Я її ставила в тепличку, нарощувала нові листочки. А ця ось рожева пантера вже вирощена з листочка в мене. Ну, побачу, як вони будуть далі розвиватися, адже весна, і вони всі починають гарненько рости. Я їх трошки відставляю, тому що не зовсім зручно мені брати їх. Ось це ще один сіянець з такими цікавими листочками. Дуже мені ці листочки схожі на один сорт. Ну, що ж, хай росте, побачимо, який він буде. DS Тарантул. Тоже дуже такий
крапіночки гарненькі на ньому. Ось де сказка. Ну, також я скажу, що це я і переукоріняла її, і пересаджувала з осінніх. Ну, чомусь так важко в мене ця ДС-сказка росте. Ну, надіюсь, уже весна заставить їх рости. Так, ось цю красуню ви мої бачили, я її придбавала на виставці. Клео Фоє, забуваю, як воно читається, з такими чарівними осінніми листочками. Вже гарно дуже був заплетений стаканчик, я її перевалила в дев'яточку. До речі, скажу, що я всі їх перевалила під гнотовий полив з ниточками. Є тут в дев'яточках, є в горщиках сьомого діаметру, ось це сьомий діаметр. ДС Гламурос, до речі, ось такий, ну, він з чимось схожий на лебідь. У мене є доросла ДС Лебідь, а це ДС Гламурос. Ну, побачу, яка вона буде. Мені здається, Гламурос буде трошки такі листочки в неї твердіші. ДС Лебідь, ну, такі м'які, вона трошки так дуже пересадки не любить. Ну і, звичайно, всі можуть пізнати. Ось я, це вже моя дітка з листочка виросла, ДС Весінній сад. Дуже мені подобається ця бегонія. Я одну рощу з тої дітки, яку я купувала, а це хочу виростити своєї дітки. Ну, ось такий невеличкий огляд моїх бігошечок, моїх чудовими листочками. Я сказала, я буду садити на гнотовий полив. Верніше, я пересадила всі з ниточками під гнотовий полив, тому що стає все важче, йде весна, і все важче і важче їх поливати, дуже пересихають в маленьких стаканчиках. Під дев'яточку у мене ось є такий підстав. Горщик дев'яточку, ось такі стаканчики, я налью туди водички. Ну, це так незручно, звичайно, ниточка повинна в стаканчику бути. Ось так воно буде. А ось ці горщики маленькі, вони для цього стаканчика досить маленькі. Вони туди провалюються. І я придумала для них інший такий підгнотовий полив, я зараз вам покажу. Ось так я поставила на гнотовий полив. Покажу вам ось такий лоточок у мене є. Він такий є неглибокий. Я набрала туди водичку, там ниточки, зробила дирочки. І поставила ці невеличкі горщики діаметру 7 сюди, в ці дирочки ниточки проділа. І ось такий у мене гнотовий полив получився. Ось такі мої бігошечки, які я надіюсь скоро покажуть свій ріст, тому що весна, а поливати стає дедалі важче, тому що дуже швидко пересихає ґрунт в маленьких стаканчиках і дуже багато, дуже часто потрібно до них ходити. А ці ось дев'яточки я поставила в свої стакани. Я вже вам показувала, як я саджу на гнотовий полив. Тому дивіться, я скину ссилочку під цим відео. До нових зустрічей, мирного неба, пишіть коментарі, підписуйтесь і будемо разом спостерігати за цими чарівними квіточками. Мирного неба, до нових зустрічей!